Це спортивна зала Лановецької школи номер 1. Ось так виглядають балки зараз. Микола Олійник, син якого навчається у цій школі, працює столяром. Каже, підлога вкрилась пліснявою, бо її привезли вологою. Деревина приїхала на об'єкт сирою з порушенням державних норм будівництва. Доска приїхала сирою. Машина, яка привезла деревину, була рівенська. Це ще раз вказує на те, що дерево було доставлено прямо з пилорами. І вони його не мали права стелити, тому що по любих взяти любі норми СНІПи, деревина має бути суха із сушки. Потрібна експертиза не тільки самої санстанції, але тут будівельного нагляду. Інспекції будівельного нагляду, тому що тут грибки вже не дозволяють використання цієї балки як будівельного матеріалу. Вона вражена, в неї вже структура крихка, і вона не вистоїть навіть 80 років. Вона буде продовжена. Навіть обробити її – це вже не то. Свіже дерево спилене, воно має міцність, в'язкість. Тут, якщо придивитися уважно камерою, то тут всі кольори радуги і навіть вже структура грибка, який почав рости, мати специфічну таку розгалуження грибкове, вже стволове пішло. Ну і плюс синя і зелена, жовта цвілість, це вони вже нам вказують з природних забарвлень, кольорів, що це є опасно. Директор школи Олег Онищук каже, наприкінці жовтня минулого року розпочали ремонтувати підлогу. За його словами, в січні через запах і плісняву на дошках підлогу демонтували, а балки залишили. Підрядчик забрав ті дошки, наче на сушку. Йшла мова про те, що так само бальки теж будуть забрані, так само на ту саму сушку. Вони починали нумерувати. Мається на увазі, що потім вже сухими їх на те саме місце, я так розумію, бо для чого нумерація була здійснена. Але після того частина десь до половини пронумеровані, мабуть, була дана вказівка, що це на сушку забиратися не буде. Видно, було розпорядження підрядчика таке, що механічним чином хлопці шпателями знімали верхній шар грибка, який був по цих лагах, ось, і паяльними лампами обпалювали поверхні даних балюк. Сьогодні фахівці Держпродспоживслужби області у школі зробили заміри повітря, взяли маски з стін спортзалу, коридору і класів. Також взяли проби пліснявих грибків з балок, повідомила фахівець служби Ольга Румак. Результати будуть приблизно через тиждень. За словами заступника міського голови Ланівців Вадима Щеглова, на ремонт підлоги у спортзалі з держбюджету та бюджету міста виділили майже 1,5 мільйона гривень. Якщо брати вартість тих матеріалів, які ми просимо його замінити, тобто це дерев'яні балки, це дерев'яне покриття, це вартість десь орієнтовно 300-320 тисяч гривень. На основі вже висновків цієї комісії, санепідологічної, хочемо звернутися до підрядника, щоб він повністю замінив дерев'яне покриття, тобто не так, як він там планує частково його там якось сушити, не сушити. Хочемо, щоб він його повністю демонтував за власний кошт і привіз нове, яке буде відповідати всім нормам, яке буде сухе в нормальній якості. Пліснява на деревині через відсутність вентиляції у спортзалі, розповіла директорка фірми-підрядника, яка відповідає за ремонт школи у Ланівцях, Наталія Вдовиченко. Каже, якщо результати перевірки встановлять, що деревина була неякісною, то її замінять за кошти фірми. Приїхав виконроб, стоїть рештування, на підлозі темна пляма, вже занепокоїлися ми. І просили адміністрацію школи, за ВОСПа, і просили директора школи, щоб провітрювати якось приміщення. Тому що приміщення закрито наглухо. Я й розумію школу, тому що вони, коли білили стелю, вони переживали за те, щоб там вапно не полущилося, ніяких не було дефектів. Але волога не мала куди діватися. Звичайно, ми зробимо за свій кошт, враховуючи, що це школа, це є діти, наші діти, і це дерево не буде там. Воно буде замінене на якісне, але навіть відділ освіти, там є різні коментарі, читаємо в інтернеті, всі прекрасно все знають. Але відділ освіти також зацікавлений в тому, щоб зробити як найкраще. Вони вже почали діяльність щодо встановлення вентиляції нової, сучасної. Вони намагаються зробити все як найкраще. Ну і ми в свою чергу також, якщо буде та сама вентиляція, це буде прекрасно. Ми зробимо всі роботи і всі будуть.
задоволені. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.